Більш ніж 3 місяці Нікопольщина без води. Все через підрив окупантами Каховської ГЕС. Місцева влада організувала підвіз питної води. Проте цього недостатньо. Тому до громад доставили станції до очистки води. Наша громада вже встановила 2 станції до очистки води, але це стаціонарні станції, це зворотний осмос. Вони достатньо сьогодні вже себе зарекомендували позитивно. І сьогодні ми додатково ще отримуємо 2 станції до очистки до питної води. Я думаю, що це для нашої громади, як і для всього Нікопольського району, питання водопостачання надзвичайно важливе. Використовуватимуть отримані станції до очистки там, де є скважини. Фільтрація води дозволить вживати її як питну. Обговорили питання тої ініціативи Мінфіна, яке є, про те, що буде більш за все забрано ПДФО від військових до центрального бюджету, буде на 4% зменшено на надходження до бюджету громад. Це питання пов'язане з тим, що є проблеми з водопостачанням, зараз вони вирішуються. Наразі на Нікопольщині будується 2 гілки – Марганець, Нікополь, Покров. Вже зроблено 57% від загалу. Подати воду планують наприкінці жовтня цього року. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.